Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова. Я рада представить гостя, который присоединился к нашему ефіру. Це Микола Бучин, доктор політичних наук, професор кафедри політології та міжнародних відносин Інституту гуманітарних та соціальних наук Національного університету Львівська політехніка. Пане Микола, вітаю вас. Селям алейкум. Витаю. Ну что ж, планировали мы с вами обсудить международную поддержку Украине, все последние новости, которые появились в международной повестке дня, и в том числе и представленные Францией там, желание стать гарантером безопасности Украины, выборы в Турции, поддержка Соединенных Штатов Америки и многих других стран по вопросу предоставлению нам еще более тяжелого вооружения, в том числе и F-16, а также вот мирные планы, которые предлагаются рядом стран и, конечно же, позиция Китая. Все это мы сегодня планируем с вами обстоятельно обсудить. И начать я бы хотела в таком случае с такого общего вопроса, как сегодня, вот уже как 1,5 года Россия, страна-агрессор, объявила широкомасштабное вторжение в Украину. Вот как на сегодняшний день вы оцениваете международную поддержку? Насколько она переменчива? Ну, насправді ми маємо розуміти, що міжнародна політика станом на сьогодні відрізняється прямо так кардинально від тієї, яка була 1,5 року тому, коли ми говорили про старт повномасштабного вторгнення. Тоді міжнародна спільнота здебільшого або висловлювала, скажімо, жаль і певну стурбованість тим, що Росія напала, демонструвала нездатність щось поміняти, демонструвала нездатність вплинути на Володимира Путіна і Російську Федерацію. І ми пам'ятаємо тоді багато фактів про те, коли деякі представники деяких країн прямо і заявляли, що немає вже сенсу, на жаль, вам допомагати, оскільки лишилося буквально кілька днів до існування України як незалежної держави, тому немає сенсу в будь-якій підтримці, в будь-яких діях, тому що все вже і так визначено. І, власне, хочу наголосити, що саме Україна і саме українські воїни своїми рішучістю, своїми майстерністю, своїм таким високим бойовим духом і самопожертвою, а так само власне, отака консолідованість і рішучість суспільства українського, вони призвели до того, що ми фактично отримали феноменальну річ. Україна, яка за всіма параметрами поступалася, і особливо військовими, поступалася, власне, Російській Федерації, вона зуміла не лише ефективно протистояти, власне, агресії і вторгненню, але і зараз вже, на моє переконання, наближає час до щоб визволити повністю від цієї наволочі нашу країну. І, власне, в даному випадку зрозуміло, що паралельно і синхронічно з успіхами України мінялися і ставлення та дії, певні, скажімо, заяви з боку міжнародної спільноти. Тобто ми так само пам'ятаємо, що, наприклад, ще там раніше, до прикладу, там ті самі Хаймерси, чи взагалі артилерія, це було таке табу, про яке навіть не хотіли говорити. Зараз це вже є абсолютно звичні для нас речі, зараз ми вже говоримо про зовсім інший рівень відносин, говоримо про можливість, скажімо, на основі сформованої так званої авіаційної коаліції отримати винищувачі західні 4-го покоління, нові F-16 і так далі. Тобто ми зараз говоримо про те, що Україна є в топі порядку денного, Україна є всіх на слуху, і навіть країни, які не зовсім дружньо ставляться до України, вони все рівно змушені в тій чи іншій мірі реагувати, взаємодіяти з Україною, там щось пропонувати, хоча, власне, пропозиції, так можна ще буде потім говорити, що коли вони є умовними чи навіть шкідливими, але все ж таки зараз, напевно, жодна міжнародна подія не відбувається без обговорення проблеми України і війни в Україні, без того, щоб десь не враховувати думку України, не реагувати на дії України. Тому, звичайно, ми зараз маємо, я не скажу, що, можливо, ідеально, так, але в рази кращу міжнародну кон'юнктуру, ніж ми мали ще, до прикладу, рік, там, тим більше 1,5 тому.
Да, я согласна с вами в том плане, что действительно до широкомасштабного вторжения, предоставления нам Абрамсов, да, Хаймерсов, там тяжелого вооружения, ну, это было что-то нереальным. И я помню, как мы радовались, когда нам предоставили джевелины, когда нам начали предоставлять вот это оружие, и тогда Патриоты и F-16 тоже казались нереальными. Но сегодня уже есть и Патриоты, уже есть и обучение наших пилотов на американских истребителях, и это ничего невозможного, как оказалось, нет. А что дальше? Вот эта поддержка, эта политика такая, она будет поддерживаться до выхода Украины на границы 91 года, или же на каком-то этапе опять могут начаться какие-то разговоры относительно того, что нужно садиться за стол переговоров, да, там вот вы вышли на позиции 24 февраля 2022 года, теперь нужно разговаривать, что в принципе в какой-то момент, в какой-то период тоже обсуждалось с западными партнерами, и даже из уст Джозефа Байдена, президента США, прозвучала цифра 7 лет по отношению к оккупированному полуострову Крим. Ну, дивіться, я розглядаю це питання, цю проблему в контексті кількох можливих варіантів розвитку подій і відповідно реакції міжнародної спільноти. Тобто ми маємо варіант перший, найбільш негативний, коли Україна не зможе, власне, деокупувати зараз окуповані Росією території, відповідно буде певна, ну там чи статус-кво, чи заморозка конфлікту. Варіант трошки більш сприятливий, це є вихід України на кордони до 24 лютого 2022 року. Третій варіант, ще більш сприятливий, це є повна деокупація України і, відповідно, звільнення її і відновлення її цілісності в кордонах 91-го року. Ну і я розглядаю ще четвертий варіант, це є варіант того, коли наша перемога призведе до дезінтеграції Росії і втрати нею статусу як теперішньої держави. І от, власне, в даному випадку я хочу сказати, що міжнародна спільнота, на моє переконання, готується до всіх можливих варіантів. Тобто вона, звичайно, очікує на те, що не буде найгіршого варіанту, вона очікує на те, що контрнаступ України призведе до позитивних певних зрушень в сторону України, але, на жаль, мені здається, що принаймні значна частина наших міжнародних партнерів не готова до найбільш оптимального цього четвертого варіанту, про який я говорив, а саме того, що Росія має як держава, як імперія зла перестати існувати в теперішньому статусі. Власне, це теж є певною мірою проблема, тобто мені здається, що поки що мало наших партнерів готові на те, щоби після того, як Україна повністю деокупує свої території і, відповідно, поверне кордони в межах 91-го року, міжнародна спільнота в більшості своїй не готова до розпаду Росії. Ну, тому є багато пояснень, тобто це, зокрема, пов'язано із певними економічними зв'язками, і залежністю, яка зараз є, на жаль, в певних країн. Це пов'язано із тим, що в такому випадку розпаду частина Росії може бути або поглинута, або дуже сильно потрапити під вплив Китаю і, відповідно, збільшити його могутність. Це є пов'язано з тим, що Росія є ядерна держава і, відповідно, міжнародна спільнота боїться, що в випадку розпаду Росії відповідно ядерна зброя і її розповсюдження стане неконтрольованими і буде загроза збільшуватися використання тої зброї. Тобто тут є багато моментів. Але мені здається, що в будь-якому випадку міжнародна спільнота зараз дозріла до того, що вона не готова дозволити, щоб Росія в цій війні перемогла. Тобто це вже чітко декларується, це вже чітко видно по діях міжнародних партнерів. Тобто вони будуть підтримувати Україну до того часу, поки буде зрозуміло, що Росія вже однозначно перемоги не отримає. А далі я допускаю, на жаль, що можуть бути вже певні різноголосся, і певні країни почнуть пробувати або якусь риторику, власне, таку мирного, продукувати і десь пробувати Україну підштовхнути до певних переговорів. Можливо, якісь країни будуть пробувати зменшувати підтримку з одного боку, але з другого боку ми так само маємо розуміти, що і міжнародна спільнота теж буде проходити певну еволюцію по відношенню до Росії. Тобто зараз Росія сприймається все-таки як сильна ядерна держава, але якщо вона зазнає рішучої поразки з боку України, можливо, десь і міжнародна спільнота теж дозріє до того, що світ може існувати і без Росії в її теперішньому статусі. Тому я думаю,
Значною мірою, власне, це буде залежати від перебігу подій, від того, наскільки наші дії будуть рішучими і успішними, ну, звичайно, від політичної кон'юнктури і багатьох інших речей. Ну вот эти все пункты, которые вы перечислили по опасению западных держав относительно распада России, ведь были же прецеденты, да? Помните, когда распадался Советский Союз, вы знаете лучше, чем я, в Киев тогда приезжал Джордж Буш старший, да, это в августе, если не ошибаюсь, 91 года, он приезжал, и это знаменитая его речь, которая была озвучена в парламенте Украины, да, потом ее позже назвали «Котлетой по-киевски», где он убеждал в том, что вот не стоит там разваливать Советский Союз и так далее, это принесет там очень много возможных угроз для мира, для существования и так далее. И в дальнейшем подписание Будапештского меморандума 94 год, когда мы полностью отказываемся от своего ядерного оружия, потому что все управление им находилось в Москве. И смысла, в принципе, удержания ядерного вооружения на территории другой страны, где она не может им управлять просто физически, просто кнопки управления нет в Киеве, а она есть в Москве, Украина отказывается от своего ядерного потенциала, что в мире на тот момент Украина имела, если не ошибаюсь, третий, да, статус по ядерному потенциалу. Мы от него отказываемся. То же самое ведь может произойти с распадом России, да, когда те страны, условно новые, которые объявят свою независимость, если на их территории будет расположено то или иное ядерное оружие, управление им в Москве, они могут также под угрозой изоляционизма цивилизованного мира, а такие угрозы в 1994 году в отношении Украины тоже звучали, и об этом рассказывал Кравчук неоднократно в своих интервью, да, они могут просто от него отказаться. Ну, насправді, я з вами погоджуюсь частково, тобто ми маємо розуміти перше, що загалом оці процеси дезінтеграції, вони не є зовнішньо контрольованими, або, скажімо так, слабо зовнішньо контрольованими. Тобто, зрозуміло, що Америка в той час, власне, всередині 91-го року бачила, відповідно, те, що все-таки має зберігатися Радянський Союз як, власне, політичне утворення, але не змогла це проконтролювати, внутрішні процеси дезінтеграційні виявилися міцнішими. Так само, очевидно, що і зараз ми маємо розуміти, що оця поразка майбутня Росії у війні, вона може стати каталізатором тих дезінтеграційних процесів, на які вже, скажімо, впливати чи США, чи Китай, чи загалом міжнародна спільнота не зможуть. І зрозуміло, що в даному випадку світ буде змушений змиритися з тим, що власне є нова реальність і відповідно певним чином на неї реагувати. Ну, насправді ми маємо розуміти, що сценарії так само розпаду власне Росії, вони теж можуть бути різними. Вони можуть бути як і пов'язані із просто оголошенням виходу зі складу певних територій у випадку послаблення центру і центральної влади, так і може бути варіант громадянської війни в Росії, яка буде, відповідно, набагато менш контрольована, небезпечна для Заходу, принаймні, але, на моє переконання, більш корисна для України, тому що, знову ж таки, такі процеси, вони будуть ще більше послаблювати Росію, і, ну, тут працює просте правило, чим більше проблем у Росії, тим менше в неї бажання братися в інші справи інших країн, і в тому числі і України. А вы знаете, мне кажется, наоборот. Чем больше внутренних проблем у России, тем больше они создают себе внешних врагов, да, в данном случае Путин и путинский режим, чтобы их народ не обращал внимания на то, что холодильник пуст, а как раз сконцентрировался на том, что вот на них сейчас все нападут, все их убьют, и вот условия перманентной войны – это единственные условия, в которых может выживать путинский режим и непосредственно удерживать вот свой народ от какого-то протеста, разве нет? Ви маєте рацію, але ми маємо розуміти, що це ваші слова і ці принципи, вони працюють до певної межі, до певної міри. Тобто, поки ті проблеми не стають неконтрольованими. Тому що коли в державі, до прикладу, в Росії буде починатися громадянська війна, це вже ті процеси, які вже не контролюються. І, власне, в даному випадку, якщо так буде, то російська влада і центральна влада буде точно мати можливості паралельно воювати на дві сторони. Тому я погоджуюся, що дійсно, поки ці проблеми є
ну, скажімо, не настільки критично важливими і значними, тоді дійсно авторитарні режими, і Росія, напевно, в цьому випадку не є якимось унікальним випадком, вони намагаються свої внутрішні проблеми вирішити за рахунок зовнішніх, тобто шляхом формування образу ворога, шляхом мобілізації населення на боротьбу з тим ворогом і так далі. Але коли вже відбувається от перехід цієї критичної межі, і вже, власне, спрацьовує зворотнє правило. А як ви вважаєте, що може стати цим каталізатором чи індикатором, який спровокує можливий громадянський конфлікт на території Росії? Тобто, що це може бути? Бо вся російська спільнота, і ми бачимо, як вона зараз реагує на війну в Україні, як вони підтримують президента Росії Путіна і його агресивні дії на території України. І це люди, які просто, як це кажуть, дурманіни пропагандою Росії. Зазомбовані, я би сказав, пропагандою. Так, ну дивіться, я є, власне, ну десь так скажемо, мало вірю і не є прихильником того, що в Росії може бути якась революція ініційована масами. Тому що ви правильно сказали, що зараз Росія дуже багато зусиль приклала для того, щоб зазомбувати своїх громадян, щоб сформувати через маніпуляції, пропаганду певний бачення, скажімо, і міжнародної спільноти, і внутрішньої політики, і оцінки влади. Тому в даному випадку надій на те, що це буде якесь народне повстання, ну, напевно, є доволі мало. Я швидше бачу варіант інший. Я бачу варіант, по-перше, розколу в політичній еліті. Тобто ми маємо розуміти, що авторитарні, автократичні системи, якою є Росія, вони, власне, тримаються на двох речах. Ну, якщо ми беремо Росію. Це є, скажімо, образ могутнього лідера, яким, скажімо, формувався пропагандою в образі Володимира Путіна, який все контролює, все вирішує, і якого всі бояться, поважають і, скажімо, намагаються його думку враховувати. І друге, це, власне, фінансовий ресурс, яким трималися, власне, скріплювалися оті відцентрові тенденції потенційні. Тобто ми маємо розуміти, що Росія є, скажімо, імперією, останньою імперією на планеті, яка сформована шляхом завоювання, в якій проживає більше сотні різних там етносів, народностей і так далі. І зрозуміло, що ці, власне, відцентрові тенденції, вони скріплювалися жорсткою централізацією, ну, тут парадоксально при федеральному уряді жорсткою і при федеральному устрої жорсткою централізацією. І друге, це економічними вливаннями за рахунок, власне, того, що Росія отримувала надприбутки від експорту енергетичних ресурсів. Зараз ці дві речі, вони перестають працювати. Тобто Росія, як ми знаємо, з кожним днем починає дедалі більше фінансово втрачати, власне, від експорту там енергоресурсів, і, власне, ця тенденція буде наростати. І друге, ми бачимо, що Путін починає втрачати образ оцього сильного вожака, який може все контролювати і все вирішувати. І в даному контексті ми маємо розуміти, що, скажімо, олігархи російські, які звикли жити добре і які наживалися на тих надприбутках, вони зараз суттєво теж починають втрачати. І, звичайно, що на незадоволення в політичній еліті воно зростає. І особливо, коли запуститься поразка, вона буде тим каталізатором, який з одного боку повністю зруйнує міф про сильного лідера Путіна. Друге, в такому випадку буде завжди шукатися винний хтось. І, власне, ці винні, які будуть шукатися, ну, швидше за все, це будуть певні військові, які теж будуть незадоволені. По-третє, ми маємо розуміти, що в цьому випадку з фронту втече дуже велика кількість незадоволених військових, які теж будуть ображені на владу за цю поразку і за те, що їх там обманули і так далі. Тому ті всі речі, вони можуть, скажімо, у підсумку сформувати якийсь такий, знаєте, гремучий коктейль, який може вибухнути, призвести або до варіанту громадянської війни, або до варіанту військового перевороту, чи просто якогось двірцевого перевороту. І, власне, ці речі, на моє переконання, вони, звичайно, є небезпечними з позиції міжнародної спільноти, бо, знову ж таки, Росія є ядерною державою, але з позиції України вони є корисними, тому що
Поки Україна, поки, вибачаюсь, Росія буде існувати в теперішньому статусі, навіть ослаблена, ми все рівно будемо мати загрозу з її сторони. І цей, власне, російський фактор, він буде все рівно завжди існувати і висіти над нами своєрідним дамокловим мечем над Україною, буде створювати певні проблеми. Більше того, ми маємо розуміти, що Росія зараз є джерелом, яке продукує дуже багато проблем, пов'язаних з мовою, пов'язаних з культурою, з історією, з геополітичним бажанням домінувати і так далі. Коли Росія як центр впливу зникне, тоді автоматично і дуже багато проблем, які є і в Європі, і особливо в Україні, вони будуть автоматично або вирішені, або суттєво, скажімо, послаблені. А саме тому в Україні повинні бути гарантії безпеки, щоб Росія надалі більше не була цією загрозою територіальної цілісності України. І таке запитання: а хто може і має дати нам ці гарантії безпеки? Давайте я теж попробую зробити певну градацію. Я думаю, що ми теж маємо говорити про певні рівні безпеки. По-перше, на моє глибоке переконання, скажімо, гарантією найпершою, найважливішою і такою універсальною, яка буде працювати постійно нашої безпеки, є наші власні Збройні Сили. Так. Тобто ми маємо розуміти, що така гарантія, вона буде працювати завжди. Якщо ми будемо мати сильну армію, досвідчену, дисципліновану, озброєну, відповідно, це буде найкращим аргументом і найкращою гарантією того, що, скажімо, наш ворог 10 разів подумає, ніж спробувати акт агресії проти України. Це перший момент. І ми, власне, над цим маємо працювати незалежно від того, чи будуть нам дані інші гарантії. Тобто ця гарантія, вона має бути першочерговою, і ми маємо над нею працювати і не повторювати, власне, тих помилок, які ми робили, на жаль, з початку 90-х, коли ми руйнували армію, послаблювали, недофінансовували, розпродували, розкрадали і так далі. На жаль, ті моменти були, ми про це розуміємо. Так. Другим рівнем безпеки наших гарантій, звичайно, це має бути вступ до Північно-Атлантичного альянсу. В даному випадку я вважаю, що Україна все-таки має на цьому наполягати. Тут, звичайно, є багато нюансів. Ми маємо розуміти, що навряд чи до закінчення війни ми станемо членом НАТО, але ми маємо в пріоритеті все-таки це, скажімо, до цього йти. Не йти на певні поступки і компроміси в тому плані, бо ми вже знаємо, що зараз деякі країни пропонують там щось замінити, дати якісь інші гарантії замість вступу в НАТО. Тому, власне, ми маємо в тому випадку йти послідовно, безкомпромісно. І я переконаний, що після нашої перемоги, знову ж таки, ставлення країн-членів НАТО до нашого вступу в Альянс, воно буде мінятися в позитивну для України сторону. І третій рівень – це є певні двосторонні відносини. Тобто це так само є той чинник, який буде посилювати перші два рівні гарантій. Тобто, якщо ми будемо додатково, до прикладу, до того, що отримаємо статус члена НАТО і будемо мати сильну армію і, власне, скажімо, досвідчену, ми до того можемо так само долучати певні двосторонні гарантії з певними країнами, які не є членами НАТО, або додатково мати якісь регіональні, наприклад, союзи військові з тими самими країнами, наприклад, Балтії, з Польщею і так далі. Тобто ті всі речі, вони будуть додатково підсилювати, власне, цю систему гарантій і систему безпеки, яка буде сформована. Тому, підсумовуючи розвиток власних Збройних сил і армії, власне, членство в НАТО, і розвиток військової співпраці з всіма країнами, які ми можемо назвати партнерами або друзями. А вступ України в НАТО – це гарантія безпеки? Ви знаєте, гарантій безпеки таких 100%, напевно, немає ніколи. Особливо, коли ми маємо справу з ядерними державами, коли ми маємо справу з якимись геополітичними протистояннями. Тобто так прямо на 100% сказати, що як тільки ми вступимо в НАТО, ми вже можемо взагалі розслабитися і нічого не робити, це, напевно, неправильно. Але все-таки я десь би сказав, що відсотків на 99 це буде гарантією. Тобто я вважаю, що, до прикладу, якщо б не, скажімо, самі Балтійські країни не були членами НАТО, їх би, напевно, зараз вже в контексті агресивної зовнішньої політики Росії як самостійних держав не існувало. Тобто ця 5 стаття, власне, статуту НАТО, яка
Колективна передбачає безпека, так. колективної безпеки, яка передбачає власне можливість, скажімо, відповісти на агресію стосовно чи проти країни-члена НАТО, вона не обов'язково має на практиці працювати. Тобто сама по собі вона вже має і стримуючий ефект. Коли відповідно про це знають, про це розуміють, і відповідно це спрацьовує як певний захист. Тому, Але все ж таки, якщо буде, наприклад, якась агресія на одну з країн Північно-Атлантичного альянсу НАТО, то 5 стаття колективної безпеки, вона повинна бути задіяна. І ніяк інакше. Я просто про те, що гарантії безпеки до України, вони повинні бути десь задокументовані, вони повинні бути ратифіковані, вони повинні бути десь прописані так, що от якщо там буде якась агресія, то А – така дія, Б – така дія, це така дія, тобто, щоб це не було схоже на те, що було в 94-му році з Будапештським меморандумом, коли нам дали гарантії безпеки, але це ніхто не ратифікував, і одна з країн, яка гарантувала нам цю безпеку, вона на нас напала, і зараз йде війна. Тобто це повинно бути щось таке, щоб не просто Фількіна грамота, як Будапештський меморандум, а реальні гарантії. Ну, ви знаєте, я з вами згоден, але ми маємо розуміти, що проблема Будапештського меморандуму не тільки в його, ну, скажімо так, юридичній певній недосконалості і, скажімо, неефективності. Я думаю, що в даному випадку, якщо б, наприклад, цей документ був більш юридично грамотний, і там були прописані більш юридичні, скажімо, певні гарантії і так далі, він, напевно, так само в сучасних умовах не спрацював би, на жаль. Тому що ми розуміємо, що, скажімо, наприклад, реакція Америки чи, до прикладу, Британії, які були країнами-гарантами нашої безпеки, на російську агресію передбачало би вступ і протидію Росії як ядерній державі. І в даному випадку, я думаю, що ні Америка, ні Британія не йшли б на такий крок. Можливо, вони більш ефективно і, можливо, так більш глобально нам пробували допомогти, але в даному випадку я не думаю, що воно все би спрацювало. Тому, власне, я повертаюся до того, до чого я говорив. Тобто гарантією найбільш ефективної нашої безпеки є наша військова могутність, наша сила. Тому, якби ми мали сильну армію, якби ми мали ядерну зброю, яка контролюється нами і може використатися, я, ну так, напевно, відсотків на 99 був переконаний, що війни зараз Росії проти України б не було. Тому що це була війна двох ядерних держав, а це вже війна, яка, скажімо, апріорі для Росії була б з невизначеним фіналом. Тому в даному випадку все-таки я вважаю, що навіть членство в НАТО, навіть, скажімо, підпадання України під юрисдикцію 5 статті колективної безпеки, вона все рівно буде залишати певну ймовірність того, що на практиці ця стаття і цей нюанс не спрацює. Тому в даному випадку все ж таки пріоритетом має бути розвиток наших Збройних сил. Але тут ще один важливий момент. Я вважаю, що в даному випадку, коли ми говоримо про контекст вступу України до НАТО, ми маємо ще враховувати те, що Україна зараз фактично має найбільш досвідчену, найбільш озброєну і боєздатну армію в Європі і, можливо, навіть в світі. Можливо, не в там питання світу дискусійніше, але як мінімум в Європі. І в даному випадку, я вбачаю, що для НАТО була б дуже великою помилкою і дурницею проігнорувати таку потужну країну, яка має такий досвід і яка при тому геополітично розташована таким чином, що вона може бути отим щитом, який буде захищати всю Європу від потенційної агресії зі Сходу. При тому тут можна говорити не тільки про Росію, а й про агресію потенційну Китаю і так далі. Тому в даному випадку я думаю, що якщо після того, як закінчиться війна, Україна, власне, і буде членом НАТО, але не просто членом НАТО, вона буде тою країною, яка буде основним гарантом безпеки цілої Європи.
Країни-члени НАТО схиляються до того, ось з'явилася новина, щоб запропонувати Україні розширений формат партнерства і таким чином продемонструвати політичну підтримку, але й не давати конкретної дорожньої мапи щодо вступу. Кілька дипломатів з країн-членів розповіли, що ідея про певне розширення відносин України і НАТО, зокрема шляхом створення Ради України-НАТО, здобуває підтримку і в цьому бачать спосіб продемонструвати крок назустріч. Наступного тижня вже міністри закордонних справ країн НАТО мають зустрітися в Осло та обговорити формат цього майбутнього органу і часової рамки його створення, як і перспективи майбутнього членства України та продовження військової допомоги. Ідея передбачає, щоб Україна у форматі Ради України-НАТО була повноправним учасником, а не просто запрошеною для дискусій, як зараз. Відтак Київ зможе ініціювати зустрічі, коли бачитимуть цьому потребу, і спростило пряме інформування союзників про поточну ситуацію на полі бою, розповідають двоє співрозмовників, пишуть європейські медіа. Як вам така новина? Чи це корисно для нас буде? Ну, ви знаєте, це от ті речі, про які ви щойно говорили і зачитували, вони доволі гармонійно лягають в ті речі, про які я говорив. Тобто зараз, власне, напевно, надіятись на те, що Україна стане членом НАТО до того часу, поки на території України триває війна, є дуже мало ймовірно. Так. Відповідно, так, країни-члени НАТО не можуть на такий крок піти, але з другого боку вони теж не можуть залишати відносини між Альянсом і Україною на тих відносинах, які є зараз. Тобто вони мусять демонструвати і Україні, і найважливіше Росії, і міжнародній спільноті, що співпраця поглиблюється. І, власне, той варіант, про який ви писали, він є отим компромісним етапом, коли поки триває війна, відповідно, поглиблюється співпраця, поглиблюються формати, пришвидшується, відповідно, там обмін розвідданими, можливістю там фінансування і так далі. Але, відповідно, чекається до того часу, поки зникне оцей, скажімо, політичний момент, пов'язаний з, скажімо, наявністю конфлікту на території України. І після того я впевнений, що цей формат буде далі поглиблюватися. Але ж це не дає нам гарантії того, що нам надалі нададуть гарантії безпеки у віді вступу України в НАТО. Звичайно, тобто це є поки що проміжний етап, але знову ж таки, як ми вже сьогодні говорили, міжнародна кон'юнктура і позиція членів Альянсу, вона буде мінятися в позитивну для України сторону, власне, з кожним нашим новим успіхом на полі бою. Тобто ми поки що, наприклад, маємо там, наприклад, заяви Віктора Орбана, так, прем'єр-міністра одної з країн НАТО. Я зараз хотіла вас запитати щодо Орбана та його позиції. Власне, я хотів сказати так про те, що він висловлював позицію про те, що Україна не зможе перемогти Росію. Тобто такі речі зараз лунають, але коли ми отримуємо реальну перемогу на полі бою, то зрозуміло, що і позиція Віктора Орбана, і інших, можливо, так, країн, які з обережністю ставляться до можливого результату російсько-української війни, вона точно буде мінятися в корисну для України сторону. А як ви вважаєте, ось такі заяви Орбана – це суто наративи Росії? Це ретрансляція того, що хоче Росія? Чи це просто корисний, як кажуть, ідіот для Росії? Ми маємо розуміти, що Віктор Орбан і взагалі Угорщина, вони мають дуже багато спільного з Росією. Тобто, починаючи від, скажімо, авторитарних лідерів, таких, так, можливо, в Росії він більш авторитарний, але загалом, скажімо так, недемократичних лідерів, які використовують популізм і такий централізований методи управління жорсткі. Ми маємо певні імперські ідеології і бачення, які існують і в Росії, і в Угорщині, які ще йдуть від часів Австро-Угорщини, так, і певного імперського бачення. І, відповідно, власне, в даному випадку очевидно, що політика Росії, вона є співзвучна з тими речами, які зараз, власне, відбуваються в Угорщині. На те, що накладається, звичайно, і економічна залежність, енергетична залежність Угорщини від
Росії. На це ще накладаються певні, скажімо, територіальні, ну, скажімо, неузгодженості, я би так це назвав, які існують між Угорщиною, яка, ну, скажімо так, мріє про те, і зовсім була б не проти, щоб, наприклад, частина України, зокрема Закарпаття, була у складі Угорщини. Тобто ті всі речі, а так само ну, десь ну, дійсно, напевно, віра Орбана в те, що Росія непереможна як ядерна держава. Ну, а ми маємо розуміти, що фактично в історії поки що немає таких, скажімо, яскравих прикладів, коли б ядерна держава зазнала такої тотальної поразки в тотальній війні. Я розумію, що можна там проговорити про Америку і В'єтнам, там чи СРСР і Афганістан, але це трошки інші масштаби і інша ситуація. Тому в даному випадку, коли будуть, скажімо, ну, тобто Віктора Орбана може змінити тільки успіхи Збройних сил України, коли він побачить, що Росія і її армія, яку він вважав непереможною і дуже сильною, почне банально втікати і розпадатися, от тоді зрозуміло, що буде і мінятися позиція, ну, можливо, там добровільно примусово, але буде мінятися позиція Угорщини. Ну і так само ми маємо розуміти, що Угорщина як член Європейського Союзу і як член НАТО, ну, тобто вона теж змушена грати по певних правилах. І ми розуміємо, що і члени Європейського Союзу, і члени Північно-Атлантичного альянсу, вони мають можливість впливати і застосовувати певні механізми для того, щоб все-таки заставити ту саму Угорщину, наприклад, розблокувати вступ України до НАТО, якщо такі бажання з боку Угорщини будуть. Тому я думаю, що в даному випадку, після того, коли ми переможемо на полі бою, дуже багато речей і риторик буде суттєво змінені, ну, на користь України. Ми з вами говорили про Китай, і я хочу продовжити бесіду про Китай, тому що зараз ось спеціальний представник уряду Китаю Лі Хуей, ймовірно, намагався переконати європейських візаві, що їм потрібно закликати до припинення вогню в Україні, визнавши за Росію окуповані українські території, пише американське видання The Wall Street Journal з посиланням на західних чиновників, ознайомлено з ходом переговорів Лі Хуея в європейських столицях. Цитую. Китайський посол, направлений до просування мирного плану Пекіна щодо України, надіслав чіткий сигнал. Союзники США в Європі повинні відстоювати свою незалежність і закликати до негайного припинення вогню, залишивши Росію у володінні ті частини її меншого сусіда, які вона зараз окупує, вважають західні чиновники, знайомі з ходом переговорів у столицях по всьому континенту. Дипломат Лі Хуей, який цього місяця відвідав Київ, Варшаву, Берлін, Париж і Брюссель, закликав європейські уряди розглядати Китай як економічну альтернативу Вашингтону і заявив, що вони повинні діяти швидко, щоб покласти край конфлікту між Росією і Україною, перш ніж він пошириться, повідомили ці чиновники. Міністерство закордонних справ Китаю поки не відповіло на запит про коментар. Західні чиновники заявили, що поки що зарано відкидати зусилля Пекіна, але поставили під сумнів здатність Китаю діяти як чесний посередник у будь-яких переговорах, враховуючи, наскільки тісно він пов'язаний з Москвою. Пише видання. І ось цей візит посланника Китаю Лі Хуея, як ви оцінюєте до Києва, потім до європейських держав? Чи дійсно вони ось хочуть переконати наших західних партнерів для того, щоб це казали ось нам, може, якісь там, як кажуть, припинення вогню та і створення статусу кво на тих рубежах, на які вийшла зараз Росія? Ну, ви знаєте, якщо так дуже коротко би сказати двома словами, то я би сказав, що ті всі дії, власне, Китаю, вони якби є від лукавого, вони є точно не на користь Україні, і вони точно десь відображають ті бачення, ті наративи, які зараз існують в Москві, але ну, на цю проблему треба дивитися трошки ширше. Тобто, коли ми говоримо загалом про позицію Китаю стосовно російсько-української війни, то ми маємо розуміти, що тут Китай, якби, знаєте, сам стоїть на певному роздоріжжі, і він цей конфлікт оцінює як мінімум з двох позицій. Тобто він цей конфлікт оцінює з позиції економічної, оцінює з позиції геополітичної. Тобто, і це є дві різні позиції, які навіть певною мірою суперечать одна одній. Що я веду мову?
Якщо ми говоримо про геополітичну позицію, то ми зараз розуміємо, що Китай бачить себе одним з центрів впливу, який протистоїть Заходу і Америці. І зрозуміло, що в даному випадку основним опонентом Китаю є Америка, і основним потенційним союзником Китаю геополітичним є Росія. Тому що вони дві є налаштовані проти Америки, проти Заходу, і тому в даному випадку Китаю вигідно підтримувати Росію. Він не хоче її поразки. З другої сторони, з позиції економічної, з парадигми економічної, ми маємо розуміти, що на економічні відносини, на торгівлю Росії і Китаю припадає мізерна частина товарообороту Китаю. Тобто основним торговельним союзником економічним Китаю є Європейський Союз і Америка. І в даному випадку вони теж мусять, скажімо, зважати і розуміти, що відверта підтримка Росії, вона може економічно дуже сильно вдарити по Китаю, а фактично основна міць Китаю саме економічна. І в даному випадку Китай, він, знаєте, отак кидається між двома вогнями, маневрує і намагається показати свою важливість в інтересах Китаю, щоб цей конфлікт було врегульовано. Йому не так, йому, в принципі, не так принципово, як врегульовано, але йому швидше принципово, щоб Росія не зазнала суттєвої кардинальної поразки. Тому що в даному випадку, якщо Росія зазнає поразки, Китай залишиться сам на сам з Америкою. А ми маємо розуміти, що далі лишається питання Тайваню, конфлікту між Америкою потенційною і Китаєм. Далі, відповідно, лишається те, що Росія, як найбільш потужна після Америки ядерна держава, перестане існувати або буде суттєво ослаблена. Тобто це вдарить і по міці Китаю. Тому в даному випадку Китай за те, щоб цей конфлікт регулювати. Але, на жаль, він в своїх оцих, скажімо, декларованих мирних намірах, він фактично приховано підштовхує і десь так толерує російську агресію. Тому що фактично ті всі речі, які пропонує Китай, вони передбачають таку легітимацію тих незаконних завоювань, які Росія зробила в Україні. Тобто він передбачає узаконення оцих порушень брутальних міжнародного права, які вчинила Росія. Він такі ініціативи передбачають те, що буде створений прецедент, що такі брутальні дії, вони є нормою і відповідно можуть продукуватися іншими країнами. Тобто, власне, і в даному випадку, оскільки зараз, як я вже говорив сьогодні, Україна на полі бою вхоплює ініціативу, зараз для Китаю дуже важливо все-таки переконати Європу, якимось чином натиснути на Україну, щоб не дозволити, власне, Україні повністю розбити російську армію. А в принципі зараз до цього йде, тому що в такому випадку це буде бити і по Китаю. А чому? Це не вигідно Китаю, бо Дальній Схід Росії – це може перейти Китаю, чому ні? Ну так, дійсно, я погоджуюся з вами про те, що є територіальний аспект, і в принципі Китай теж би не проти заволодіти частиною території Росії, так, десь яка межує з Китаєм. Але в даному випадку ми маємо розуміти, що Китай буде боятися це робити, тому що, знову ж таки, повторюся вже, напевно, неодноразово сьогодні, Росія – це ядерна держава. І якщо так брати і порівнювати, до прикладу, потенціал ядерний Китаю і ядерний Росії, то Росії потенціал в рази більший, ніж в Китаю. За такими неядерними силами, звичайно, домінує Китай. Тому в даному випадку все-таки, дуже мало ймовірно, скажімо так, що навіть у випадку поразки Росії Китай зможе легко ці території собі привласнити. І при тому ми маємо розуміти, що і міжнародна спільнота теж не буде дозволяти Китаєві це зробити, бо це буде сильно посилювати Китай, а це не вигідно ні Європі, ні Америці, особливо Америці, там Японії і так далі. І в даному випадку все-таки Китаю більш вигідно, щоб Росія була ослаблена. В тому випадку вона буде якби правою рукою Китаю, буде васалом Китаю, але не знищена. Тому в даному випадку Китай все-таки пробує, власне, ці мирні переговори, як він їх називає, запустити. Ну і, звичайно, цей план назвати мирними переговорами та мирним планом. От як ви оцінюєте документ плану Китаю?
Ні, ну його можна назвати мирним в тому плані, що кінцева мета власне цього документу припинити бойові дії і власне забезпечити мир. Тут питання в тому, що цей план передбачає, скажімо, нехтування національних інтересів України, передбачає потурання і толерування власне російської агресії. Тому з позиції Китаю і Росії це мирний план. З позиції України це є план, який власне призводить потенційно до ще більшої агресії, тому що Росія, якщо задовольнити її власне ці агресивні апетити, це буде ще збільшувати її бажання в подальшому поводити свою агресивну зовнішню політику. Тому в даному випадку формально так, де юре, де факто це, як я вже казав, від лукавого, це є зло, яке ми, звичайно, не можемо так назвати, але яке ми маємо толерантно і культурно без відкидати і не йти на жодні поступки в даному аспекті. А як ви вважаєте, якщо Китай вже побачить, що Росія програє цю війну, і де, можливо, вже може починатися там розклад Росії і так далі, чи може Китай на якомусь етапі почати підтримувати Росію в військовому плані? Ну, питання насправді складне, і напевно такої однозначної відповіді на це питання дати важко, але я більше схильний до того, що вона цього робити не буде. Тому що, як я сказав вже, Китай економічно дуже залежний від Америки і від Європи. І зрозуміло, що і Європа, і Америка дуже чітко заявили, що будь-яка військова підтримка Росії, вона буде мати негативні наслідки для Китаю. І в даному випадку, напевно, зважуючи всі за і проти, Китай буде мати набагато більше втрат і негативу від такої підтримки Росії, ніж переваг. Тому тут ще треба зрозуміти одну річ. Існує таке психологічне правило, що ставку роблять на переможців. Тобто підтримувати країну, яка почне повністю програвати війну і опиниться на грані розпаду, звичайно, це є позиція нерозумна і, напевно, така провальна. Тому в даному випадку я б, можливо, швидше би говорив про те, що Китай буде намагатися натиснути на Європу і на Україну, щоб не дозволити Україні остаточно добити і зруйнувати Росію. Оце є більш ймовірний варіант, ніж те, що Китай почне допомагати військово Росії. І ще один момент, ми так само маємо розуміти, що все-таки є дуже велика ймовірність того, що Китай спробує деокупувати, чи захопити, правильніше буде сказати, Тайвань військовим способом. І в даному випадку ми розуміємо, що дуже непроста справа з військової позиції, і Китаю точно це все своє озброєння буде дуже потрібне в такому випадку. Тому, я взагалі, якщо вже цю тему ми зачепили, я, знаєте, десь є прихильником того, що російсько-українська війна, вона є лише одним з проявів глобального перерозподілу світу. Тобто ми зараз маємо фактично ситуацію, коли розпалась біполярна система, почала формуватись багатополярна. Зараз, відповідно, є спроби Росії і Китаю знову, скажімо, відродити, повернути цю біполярну систему. І, власне, одним з, на жаль, з таких яскравих проявів цього протистояння глобального стала російсько-українська війна. Наступним може стати, наприклад, війна США і Китаю навколо Тайваню. Наступним потенційним конфліктом може бути певне протистояння на Близькому Сході між арабським світом, там між Ізраїлем і арабським світом. Тобто таких центрів потенційної конфліктності є доволі багато. І я, десь так, можливо, не хочу як то наврочити, як кажуть, але, на жаль, мені здається, що це тільки початок цього протистояння, який в підсумку призведе до формування нового світопорядку, нової міжнародної системи, яка буде, її конфігурація буде визначатися, власне, результатами цього протистояння і цих конфліктів.
Ну и зависеть, наверное, это тоже будет от множества факторов. Ну, условно говоря, если, не дай бог, что я не верю, конечно, Россия там победит в этой войне, да, или хотя бы добьется каких-то маленьких результатов в виде прекращения огня, сохранения статуса кво на тех рубежах, на которые они уже вышли, да, то это может дать толчок многим другим тоталитарным, авторитарным государствам, да, двигаться дальше, когда они, ну, это же ящик Пандоры на самом деле, да, когда они увидят, ага, значит, мир не очень-то и реагирует, значит, мир может это съесть, ну, давайте тогда и мы захватим Тайвань, тогда и мы пойдем на определенные там, определенную узурпацию власти в том или ином регионе, да, и это вот такой вот эффект, который уже потом остановить будет сложно. То есть это уже идет борьба между цивилизованным и авторитарным миром, когда цивилизованный мир побеждает, и авторитарные, тоталитарные страны уже понимают, что не стоит там двигаться дальше, не стоит оккупировать территории, потому что наш конец вот будет такой же, как у нашего предводителя диктаторского мира Владимира Путина условно. Я з вами на 100% погоджуюся, і єдине, що хочу додати, що очевидно, власне, сподівання Росії, коли вона розпочинала і агресію у 2014 році, і повномасштабне вторгнення в 2022 році, власне, і було десь на тому, що міжнародна спільнота не буде достатньою мірою реагувати, не буде допомагати, не буде консолідуватися. Ну і ви знаєте, так би можливо, на жаль, і сталося, якби не мужність української армії, українського народу. Тому що насправді, якщо би Росія перемогла на початку, її вторгнення було успішним, то ми б зараз мали от ті каталізовані процеси, які би призводили до того, що, як ви правильно казали, що інші члени так званого недемократичного авторитарного клубу політичного світового, вони би починали теж пробувати певні агресивні дії, щоб знищити демократію, знищити цивілізований світ і, власне, ширити оцей авторитаризм на всю земну кулю. Ну вот и позиция Китая и многих других, мы видим наших западных партнеров тоже, да, все ждут контрнаступления вооруженных сил Украины и результаты этого наступления. И дальше по результатам этого наступления еще будет, как мне представляется, меняться риторика, позиция и действия. Как вы думаете, насколько поддержка наших западных партнеров и их нынешняя позиция сегодня зависит от успешного контрнаступления Украины и ожидаемого наступления? Ну, як я вже сьогодні сказав, ставлять на переможців, тому зрозуміло, якщо чим більш успішною буде Україна в плані контрнаступу, тим більше буде бажання в наших міжнародних партнерів нам допомагати, і тим менше буде бажання в союзників і друзів Росії допомагати їй. І це закономірний процес, він спрацьовує не тільки в даному випадку, а спрацьовує взагалі в будь-якому конфлікті, тому що всі хочуть бути на стороні переможців, всі хочуть підтримувати переможців. Але я би теж не відкидав, власне, ситуації, коли, наприклад, у випадку там не надто ефективного наступу, там, наприклад, міжнародна спільнота почне менше допомагати Україні. І Америка, і Європа чітко задекларували, що вони не дозволять Росії перемогти. І в даному випадку, я думаю, що навіть у випадку, якщо контрнаступ буде не настільки успішним, як всі очікують, все рівно підтримка буде збільшуватися, вона буде, ну, як мінімум, не зменшуватися, вона буде тривати. І єдине, що в такому випадку, якщо Україна буде не настільки успішною, як ми очікуємо, це, звичайно, буде, скажімо, пролонгувати оцей конфлікт, робити його завершення більш, скажімо, перспективним в плані часовому. Ну і, звичайно, це буде, в такому випадку буде робитися ціною, власне, людських смертей і наших воїнів, і мирних жителів, які будуть від цього ще більше страждати. Есть такое мнение, что России сейчас выгодно затягивание этой войны как минимум до 2024 года, когда во многих странах будут выборы, да, и в том числе выборы в Соединенных Штатах Америки, выборы в ряде стран Европейского Союза. И в особенности, когда мы говорим про США, мы знаем, что Россия, российские пропагандисты, они поддерживают кандидатуру Дональда Трампа и рассчитывают, что с приходом там Дональда Трампа, с приходом республиканцев к
власти будут какое-то полегчание для России, и у них будет там некое окно возможностей. Как вы думаете, действительно ли это так? Действительно ли Россия рассчитывает на то, что вот после выборов в ряде стран западного мира их ждет определенные изменения? Ну, я думаю, що Росія, напевно, дійсно на це розраховує, і в тому розраховуванні Росії є дійсно певна логіка. Тобто, насправді, знаєте, сила демократії є одночасно і її слабкістю. Тобто, демократичні країни світу, на відміну від авторитарних, вони є більш нестабільними в тому плані, що вибори, перемога різних політичних сил, вона може суттєво міняти, скажімо, політику і дії певної країни. І в даному випадку, на жаль, ми дійсно маємо ситуацію, коли потенційний, скажімо, кандидат у президенти в США від республіканської партії Дональд Трамп, він займає, ну, скажімо так, якщо не проросійську, то принаймні не зовсім проукраїнську позицію. Тобто він декларує свою готовність вирішити конфлікт, зокрема, шляхом жертв і там певних поступок вигідних Росії. Здачі території, наприклад. Наприклад, територіальних, насамперед, звичайно. Але в даному випадку, ну, я би не гіперболізував цю загрозу поки що. Чому? Тому що, по-перше, ми розуміємо, що гарантій того, що Дональд Трамп зможе стати хоча б кандидатом від республіканської партії, ще не 100%, тому що ми, наприклад, знаємо, що вчора основний суперник Десантіс оголосив про початок виборчої кампанії. Сьогодні, власне, я зустрічав інформацію про те, що він зібрав дуже рекордну кількість фінансування на свою кампанію, власне, за рекордні короткі терміни. А це, між іншим, в випадку Америки є таким дуже хорошим індикатором того, що суспільна підтримка і бізнесова є на стороні цього кандидата. По-друге, навіть, тобто, зовсім не гарантовано, що Дональд Трамп може перемогти на праймеріс і, відповідно, стати, скажімо, таким єдиним кандидатом від демократів. З другої сторони, навіть якщо у випадку негативного сценарію Дональд Трамп стане таким кандидатом, зовсім не факт, що він зможе перемогти на виборах і стати президентом Америки. І навіть за найбільш негативного сценарію, коли Дональд Трамп все-таки зможе стати президентом, тут теж є два нюанси. По-перше, це може відбутися не швидше, ніж за 1,5 року. А ми розуміємо, що за 1,5 року на моє переконання, на полі бою російсько-української війни вже більшість речей буде вирішена. І я думаю, що ми за той час вже будемо на такій, або будемо в статусі переможця, або будемо на такій стадії конфлікту, коли вже, скажімо, оця позиція Америки і спроба допомогти Росії не будуть мати для Росії якогось вирішального значення. Ну і так само ми маємо не забувати, що в Америці це є класична президентська республіка, основною рисою якої є дуже ефективна система стримування противаг. Тобто там існує дуже гарний контроль гілок влади одна за одною. І навіть якщо потенційно Дональд Трамп захотів би допомогти Росії, то ні судова влада, ні парламент не дозволять йому це зробити. Ми, до речі, спостерігали вже схожі речі і схожі дії за попередньої каденції Дональда Трампа, коли певні радикальні такі дії чи бажання дружити з Росією, вони зразу ж припинялися або в судовому порядку, або голосуваннями у парламенті. Тому в даному випадку я не думаю, що, скажімо, це буде глобально впливати. Тобто, якби підсумовуючи, по-перше, шансів на те, що Дональд Трамп зможе стати президентом, не так і багато. І, по-друге, навіть якщо він ним стане, це вже не буде ключовим моментом. Хоча, звичайно, скажімо, певною перешкодою для України це стати може. Ну, до американских выборов еще есть время, тогда как до президентских выборов Турции осталось совсем несколько дней, и будет понятно уже, кто побеждает в выборах Турции, Турецкой Республики. Реджеп Тайип Эрдоган ли действующий президент Турции, либо его основной оппонент Кемаль Кылычдароглу. 28 мая пройдет второй тур президентов, и я хочу отметить, в том числе для наших зрителей, чтобы имели все-таки информацию относительно того, что третий кандидат, который набрал 5% голосов в первом туре выборов, вот буквально несколько дней назад объявил
о том, что он поддерживает во втором туре действующего президента Турции Реджепа Таyyипа Эрдогана. У Синана Угана, третьего кандидата в первом туре, было порядка 5% голосов он набрал. Кемаль Кылычдароглу набрал 44,4%, в то время как действующий президент Реджеп Таyyип Эрдоган набрал 49,4%. Вот на первом туре, и 28-го уже будет второй тур, хотя и все пророчат то, что Эрдоган победит. Как вы думаете, что ждет нас, и как все-таки выборы Турции и, возможно, приход к власти оппозиции может повлиять на позицию Турции в отношении российско-украинской войны? Ну, насправді це є доволі важливе питання в контексті взагалі регіональному, і в контексті російсько-української війни, але я би насамперед хотів наголосити на тому, що звичайно, шанси Ердогана на перемогу є зараз, вбачаються мною вищими, ніж його опонента, але говорити про те, що це вже гарантована перемога, я б не хотів. З тої причини, що, по-перше, навіть те, що третій кандидат оголосив про свою підтримку чинного президента, воно не спрацьовує арифметично так просто. Тобто, що він сказав своїм виборцям, будь ласка, голосуйте за цього кандидата, не означає, що цей виборець піде і проголосує. Це перше. Це треба чітко розуміти. Такої прямої залежності немає, це раз. Тим паче, що вони підтримували його. А якщо вони підтримували його, тобто вони не підтримують ні Кемаля Кылычдароглу, ні Реджепа Ердогана. Це ж логічно. Так. Звичайно, так. Це раз. По-друге, ми маємо розуміти, що все-таки зараз в турецькому суспільстві може, теоретично може відбутися певний такий, знаєте, психологічний злам, який пов'язаний з тим, що вони побачили, що на відміну від попередніх там років і каденцій, все-таки Ердоган, скажімо так, створив ситуацію, в якій він потенційно може програти. І в даному випадку ті, хто вагалися або підтримували Ердогана, або роздумали, що він все рівно гарантовано переможе, вони теоретично можуть, скажімо так, поміняти свою позицію і підтримати опозиційного кандидата. Крім того, ми розуміємо, що дуже багато що залежить від рівня електоральної участі прихильників того чи іншого кандидата і від того, наскільки вони зможуть змобілізувати чи не змобілізувати своїх виборців, теж буде залежати певний результат. Тому я ще раз підсумую, Ердоган має більше шансів перемогти, але говорити про гарантованість його перемоги, напевно, поки що не варто. Якщо говорити про другий аспект вашого питання, про те, як воно вплине на Україну, на моє переконання, якимось чином кардинально вплинути на, скажімо, позицію Туреччини щодо війни в Україні, воно, напевно, не буде мати значення. Незалежно від того, чи переможе Ердоган, чи переможе його опонент. Чому? Тому що, в принципі, Туреччина за Ердогана, вона проводила таку, на мою думку, неоднозначну зовнішню політику. З одного боку, вона, скажімо, ніби була на стороні України, вона не визнавала, скажімо, претензій територіальних Росії, вона нам продавала байрактари, які теж свій вклад в російсько-українську війну внесли. Туреччина і Ердоган були посередником при, скажімо, там, утворенні і функціонуванні зернового коридору, але з другої сторони, власне, Ердоган проводив і певну лояльну, толерантну політику до Росії. Ми знаємо, що він продовжував торгувати навіть більш інтенсивно з Росією. Він певною мірою допомагав уникати санкцій, власне, західних для Росії. І зрештою, кілька днів тому він заявив, що офіційно, що в нього з Путіним є сформовані особливі відносини. Тому в даному випадку, на жаль, так, тобто, якщо Ердоган, власне, збереже свою посаду, він буде далі використовувати таку, знаєте, маневрову позицію, маневрову політику, як я би її назвав. Якщо ми говоримо про потенційну перемогу опозиційного кандидата, то тут, звичайно, я швидше вбачаю, що в такому випадку Туреччина буде більш ефективно співпрацювати з Європою і Америкою. Тобто вона стане більш послідовним членом НАТО. Можливо, скажімо,
буде більш інтенсивно на шляху до вступу в Європейський Союз. Але ми теж бачимо, що опозиція заявляла про те, що вони теж не збираються конфліктувати з Росією і збираються з нею формувати певний тип відносин. Тому в даному випадку я вбачаю, що якихось кардинальних рішучих поворотів зовнішньополітичних з боку Туреччини не буде ні в тому випадку. Я думаю, що це буде швидше тим чинником, який буде впливати на, скажімо, зовнішньополітичну лінію Туреччини, буде саме хід російсько-української війни, а не наявність перемоги в того чи іншого кандидата. Дякую вам дуже, пане Микола. Чохсагулна, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. Течеккерлер Микола Бучан, доктор політичних наук, професор кафедри політології та міжнародних відносин Інституту гуманітарних та соціальних наук Національного університету Львівська політехніка, був з нами на прямому зв'язку. Saygılı arkadaşlar, ATR телеканалы ile Olnus Nefbeteki yayınlarımızda bu ve diğer meselelerine müzakere etkinde görüşkünce.